Знаєш, я сьогодні себе в дзеркалі наче наново побачила. Не так, як завжди, коли хочеш собі сподобатись. А наче любиш себе. Це як казати чисту правду. Без внутрішньої цензури. Як думаєш, так і кажеш. Така легкість. Ти ж мене знаєш. Я за вітром йду. Приємна прогулянка. Приємна розмова. Любов потрібна. А у вашій виставі я брати участь не хочу. Ну, якась світла. І сумна. Ви всю ніч їздили і кохалися.